Well, good morning, ladies. Доброго ранку, дівчата! Or I guess I should say good afternoon. Або доброго дня. Yes, it's so lovely to see you all here this morning. Дуже чудово вас всіх сьогодні бачити зранку. You ladies look radiant. Ви виглядаєте неймовірно. As Vita said, my name is Sandra. Як сказала Віта, мене звати Сандра. And it really feels like a gift to be here with you today. І я відчуваю, що для мене це справжній подарунок бути сьогодні з вами тут. So just to fill you in on who I am. І щоб розказати трошки про себе. I'm originally from the United States. Я родом зі Сполучених Штатів. My dad is American. Мій тато американець. But my mom is Mexican. Але мама мексиканка. They met when he was on vacation in Mexico. І вони зустрілися, коли він був у відпустці у Мексиці. And then they dated for long distance for like a year and a half. Потім вони зустрічалися 1 рік з половиною на відстані. And then she moved to the United States and had me and my 3 sisters. І потім вона переїхала до Штатів, і народилася я і мої ще 2 сестри. And since I was a little girl, I always had this dream for myself. І з дитинства в мене була така мрія. And the dream was to move to California and be an actress. Переїхати до Каліфорнії і стати актрисою. Well, the short version of this story, А якщо коротко розказати про це, God answered my prayer. то Бог відповів на мої молитви. I moved to Los Angeles. Я переїхала до Лос-Анджелесу. I got my master's in theater, film, and television acting. Я отримала ступінь магістра у акторській майстерності на телебаченні і фільмах і в театрі. And then I started touring full-time as an actress. І потім я почала гастролювати як акторка. And in my head I was like, finally I'm living my dream. І я така думала, нарешті я живу життям своєї мрії. But after 5 years of being on tour, Але через 5 років таких гастролей the truth is I wasn't happy. я зрозуміла, що насправді я не була щасливою. I actually felt very empty inside. Насправді я відчувала себе всередині дуже пустою. And I felt very alone. І я почувала себе дуже одиноко. My friends from back in Iowa, І мої друзі зі штату Айова, they thought I was living like a great life. Де я народилась, насправді, вони думали, що я живу неймовірним життям. And I was so prideful, I didn't want to tell them how much I actually was hurting. Але я була настільки гордою, що я їм не розказувала, що насправді мені було дуже боляче. I wanted them to think that I had it all together. Я хотіла, щоб вони думали, що в мене все дуже класно. But when the good, healthy things weren't really filling my heart, Але коли ці хороші, ніби здорові речі, вони все ж таки не наповнювали моє серце, I turned to other things to try to fill my heart. я почала звертатися до інших речей, щоб заповнити своє серце. I started getting drunk with my friends all the time on tour. Я почала напиватися зі своїми друзями, коли ми гастролювали. And just trying to find like this fullness in men. І почала знаходити свою повноту в чоловіках. Not long after, I hit rock bottom. І дуже скоро я як впала на саме дно. And I felt more miserable than I'd ever felt before. І я почувала себе дуже жалюгідно, як ніколи раніше. I remember even one morning looking at myself in the mirror in the hotel room. І я пам'ятаю, якось я була в готельній кімнаті, дивилася у дзеркало. And feeling like I didn't even know who was looking back at me. І я дивилася на цю людину, і я розуміла, що я не знаю, хто це на мене дивиться. I just felt like I hated myself. Я просто відчувала, я себе ненавиджу. I cried out to God and I said, God, please show me the truth. І я тоді почала плакати і молитися Богу, Боже, покажи мені правду. I said, I don't even care at this point what it is. I'll do it, whatever it is. Я навіть не важливо, в чому полягає твоя істина, я буду це робити. And I begged for him to save me. І я благала його, щоб він мене спас. The title of my lesson this afternoon, І назва мого уроку сьогодні The Making of an Unbreakable Spirit. Створення незламного духу. So how many of us would like to have an unbreakable spirit? Хто з нас хотів би мати цей незламний дух? Right? Most of us would want an unbreakable spirit. Так, більшість з нас хотіли би мати цей незламний дух. It's a spirit that can't be broken. Тобто це дух, який не можна зламати. So I looked up some of the synonyms for the word unbreakable. І я знайшла деякі синоніми до цього слова незламний. Armored, Броньований, shatterproof, стійкий до осколків, brass bound, покритий латунню, solid, без домішок, durable, витривалий, everlasting, вічний,
tough, міцний, firm, непохитний, incorruptible, непорушний, unshakable, непорушний, unyielding, непохитний and resistant. і стійкий. These are inspiring words, right? І це насправді це надихаючі слова. That we can be brave and bold women. І те, що ми можемо бути хоробрими і сміливими жінками. Women who persevere. Жінками, які витримують випробування. Women who are indestructible. Жінками, яких не можна знищити. Point number one is women who are unshakable. І перший пункт – це жінки, яких не можна похитнути. Ladies, I'm not going to stand up here and pretend to know what you're going through. І, дівчата, я не буду тут стояти і казати, що я розумію те, через що ви зараз проходите. Because the truth is I can't. Тому що, правда в тому, що я не розумію цього. But what I can say is you are heroes. Але що я можу сказати, це те, що кожна з вас героїня. The whole world knows about you. Весь світ знає про вас. You are famous women. Ви відомі жінки. And the Ukrainian spirit is known throughout the world. І дух українців, він відомий по всьому світу. Your president Zelensky is known throughout the world. І ваш президент Зеленський теж відомий по всьому світу. He is loved around the world. І всі його люблять по всьому світу. And he has a spirit that is unbreakable. І в нього це є цей незламний дух. Let's take a look at one of the most incredible women in the Bible. І тепер давайте подивимось на одну з найнеймовірніших жінок Біблії. This is a woman with an unbreakable spirit. І це жінка з таким незламним духом. Esther. Її звати Естер. A little bit about Esther in case you don't know. І я хочу трошки розповісти про неї, якщо ви не знаєте. Esther was a beautiful Jewish orphan. А Естер, вона була гарною єврейською дівчиною, але вона не мала батьків. And when she got older, she was selected to be queen. І коли вона стала дорослішою, її обрали, щоб стати царицею. After an edict was issued that threatened the lives of all Jews, Але після того, як був виданий указ, який загрожував життю всіх євреїв, Esther's cousin Mordecai gave her a high calling. Її двоюрідний брат Мордехей, він покликав її до чогось дуже важливого. He called her to speak up for her people and to put her own life on the line. Він викликав її, щоб вступитися за свій народ і поставити на карту своє життя. In Esther 4, verse 14, І в книзі Естер, 4 глава, 14 вірш, Mordecai tells Esther, Мордехай каже Естер: "If you remain silent at this time, relief and deliverance for the Jews will arise from another place, but you and your father's family will perish. And who knows but that you have come to your royal position for such a time as this." Але якщо ти промовчиш зараз, то спасіння євреям прийде, однак якимось іншим шляхом. Але ти і рідня твого батька загинуть. І хто знає, може те становище, яке ти зараз посідаєш в царстві, надано тобі було саме заради цієї години. Ladies, you are persevering through a difficult time. І, дорогі жінки, ви витримали ці важкі часи. This is one of the hardest times in history. І це одні з найважчих часів у історії. But it's not an accident that you are here. Але ви тут не випадково. It's not an accident that you're living in Ukraine at this time. І це не випадково, що ви живете в Україні саме в цей час. God has allowed the war. Бог допустив цю війну. It doesn't mean he likes what's going on, Це не значить, що йому подобається те, що відбувається. but he is allowing it. Але він допустив це. And it's for a reason. І на те були певні причини. Take this time to get right with God. І використайте цей час, щоб примиритися з Богом. To get in a right relationship with him. Щоб ваші стосунки з ним, вони стали справжніми. We want to be careful, ladies, not to harden our hearts during this time. І також нам як жінкам, потрібно бути обережними, щоб наші серця у цей час не стали жорсткими. We don't become truly unbreakable by stopping love. І ми не зможемо стати по-справжньому незламними тоді, коли ми перестанемо любити. We don't want to make this about people, Ми не хочемо думати про людей, but rather look to Jesus, who is really about equality.
Але дивитися більше на Ісуса, який був за рівність для всіх. Not nationality. Він не дивився на те, якої національності є людина. After I had hit rock bottom in my life, І в моєму житті, тоді, коли я відчула, що я вже на самому дні, and I cried out to God to rescue me, і я молилася Богу, щоб він мене спас, God sent a woman into my life to help me. Бог послав жінку в моє життя, щоб вона допомогла мені. And I actually didn't tell any of my friends that I had prayed this desperate prayer to God. Насправді, я нікому з своїх друзів не казала, що я молилася цією відчайдушною молитвою до Бога. But randomly, which is not randomly, І випадково, хоча насправді це було не випадково, all these friends start inviting me out to different faith-based events. але всі ці мої друзі, вони почали мене запрошувати на різні події, які були пов'язані якось з вірою. And then one of my actress friends invited me to study the Bible. І одна моя подруга, яка була акторкою, запросила мене вивчати Біблію. And I had actually grown up religious. I grew up going to church every Sunday. І насправді я росла такою релігійною людиною. Я ходила на зібрання кожну неділю, коли була дитиною. I was very involved in the church I had grown up in. І я приймала дуже активну участь в цій церкві, де я росла. But I had never studied the Bible like this. Але я ніколи не вивчала серйозно Біблію. This time it was completely different. І цього разу все було по-іншому. I studied the Bible and I realized there's so much I was missing. І коли я вивчала Біблію, я зрозуміла, я стільки всього не розуміла. And this time I actually did what the Bible said to do. І в цей раз я насправді почала робити те, що каже Біблія, що ми повинні робити. And it actually worked. І воно спрацювало. And the Bible wasn't boring like I always thought it was. І Біблія була не такою нудною, як я раніше про неї думала. And through studying the Bible, my life changed forever. І тоді, коли я вивчала Біблію, після того моє життя змінилося назавжди. Ladies, this is it. А дорогі жінки, ось в чому секрет. This is the time to make the change. І ось цей час зараз для того, щоб зробити зміни. To allow this to transform you into an unbreakable spirit. І дозволити собі, щоб ви могли перевтілитися і мати цей непохитний дух. In Esther 4:16, the Bible reads, І у книзі Естер 4:16 в Біблії написано: Go gather together all the Jews who are in Susa and fast for me. Do not eat or drink for 3 days, night or day. I and my attendants will fast as you do. When this is done, I will go to the king, and even though it's against the law, and if I perish, I perish. Іди, збери всіх євреїв, яких тільки можна знайти в Сузі, і постіться за мене. Не їжте і не пийте 3 дні і 3 ночі. Я і служниці мої теж будемо поститися. А потім, як я піду до царя всупереч закону, то якщо мені судилося загинути, я загину. Esther put it all on the line. Тобто Єсфір поклала своє життя на карту, можна так She сказати. took a stand for truth. Вона встала за правду. And Esther became unbreakable. І вона стала незламною. After I studied the Bible and became a true Christian, А після того, як я вивчала Біблію і стала справжньою християнкою, I thought for sure God would want to keep me as an actor я була впевнена, що Бог хоче, щоб я залишилась акторкою. and now just doing like Christian work. І просто, більш такі в християнських фільмах знімалася, християнських виставах. But God had a totally different plan in mind. Але у Бога був зовсім інший план на думці. I got a phone call asking me if I would pray about moving from Los Angeles, California to Warsaw, Poland. І тут мені зателефонували і запитали, а чи можу я молитися про те, щоб поїхати з Лос-Анджелеса в Каліфорнії до Варшави в Польщі. I was asked if I would help our church that just got planted there. І мене попросили, чи я не проти допомогти церкві, яка була тільки заснована там. But here's the thing, I've never been to Poland. І що я маю на це сказати? Я ніколи не була в Польщі до того. I had never dreamed of going to Poland. Я ніколи не мріяла поїхати в Польщу. And I definitely never saw myself living in Poland. І я ніколи навіть не бачила, що я там буду жити. I don't speak Polish. Я не говорю польською. I clearly don't look Polish. Я точно не виглядаю як полька. So it was clear this was God's plan and not my plan.
Тобто було точно очевидно, що це був Божий план, а не те, що я сама планувала. So when God called me to go to Poland, І коли Бог покликав мене поїхати в Польщу, I prayed a lot я дуже багато молилася. and I said yes to the call. І я відповіла на цей поклик так. But this wasn't an easy move to make. Але насправді мені це не далося легко. I'm really, really close with my parents. У мене дуже-дуже близькі стосунки з батьками. I'm very close to my 3 sisters. І дуже близькі стосунки з моїми 3 сестрами. And the truth is my mom isn't doing great with her health. І правда в тому, що моя мама, в неї не дуже добре зараз зі здоров'ям. And this is where I really had to trust God. І ось тут мені потрібно було дуже сильно довіряти Богу. And I had to trust that God is taking care of them. І просто довіряти, що Бог турбується про них. And God made very clear his plan for me is different than my plan for me. І Бог мені дуже ясно показав, що його план для мене, він відрізняється від того, що я сама собі планувала. And even though it was hard to say goodbye to my family, І незважаючи на те, що мені було важко прощатися зі своєю сім'єю, God has been teaching me so much. Бог мене навчив так багато чому. He's teaching me real trust. Він вчить мене довіряти йому по-справжньому. Not just trusting when it's convenient, Довіряти не тільки тоді, коли мені це зручно. not just trusting when I can see what the outcome will be, Довіряти не тільки тоді, коли я бачу, що з того буде. not just trusting when it goes my way, Довіряти не тільки тоді, коли все йде по-моєму. but really having a deep love for God and really trusting him. Але мати насправді оцю дуже сильну любов до Бога, яка And довіряє. And the crazy part is, І що саме таке неймовірне, even though I'm living in a place I never thought I'd be living, незважаючи на те, що я живу в тому місці, в якому я ніколи й не думала, що я буду жити, and doing something I never thought I'd be doing before, і я роблю те, що я теж ніколи не думала, я буду робити. I've never felt happier in my life. І я в житті ніколи себе не почувала такою щасливою. I've never felt a completion like this. Я ніколи не відчувала такої повноти, як тепер. My point number 2 is women who are unstoppable. І мій другий пункт – це жінки, яких не можна зупинити. Ladies, do you want to be unstoppable? Чи ви хотіли би бути такими, яких не можна зупинити? I know you do. We all want this. І я думаю, що кожна з нас хоче цього. And to truly feel the fullness that God promises in his word. Але щоб по-справжньому відчути ту повноту, яку Бог обіцяє в своєму слові. But just like a recipe book, То ми, як і в книзі з рецептами, if we don't actually do what the recipe says, we don't get the result that the recipe promises. якщо ми не будемо робити все так і в тій послідовності, як написано в рецепті, то ми не отримаємо результат, який нам цей рецепт обіцяє. I had started believing in my life before І раніше в моєму житті я почала вірити, that life really couldn't get any better. що життя, що не може бути ще краще, куди вже краще. I was like, okay, my dreams came true, but I still feel empty. Тобто мої мрії здійснилися, але все одно я відчуваюся пустою. So maybe it's just impossible. Maybe this is just the best that it gets. Тобто я така думаю, може просто по-іншому не буває, тобто найкраще, що може бути, це ось це. But studying out God's word, I saw there is the potential for a full life. Але коли я почала вивчати Біблію, я зрозуміла, що є певний потенціал, можливості для того, щоб ми мали повне життя. He can give us a life that is full. Він може дати нам життя з надлишком. He can give us the completion that we were always chasing for. Він може нам дати ту повноту, якою ми завжди прагнемо. A happiness and a peace that's beyond what we can understand. І те щастя і мир, які просто перевищують те, що ми можемо навіть усвідомити. Ladies, we're not promised tomorrow. І, дорогі жінки, нам ніхто не обіцяв, що завтра настане. And who knows, but you're calling to this time for such a time as this. І хто знає, можливо, ви зараз там, де ви є, просто не даремно. This is the time to study the Bible. Тобто зараз той час, щоб вивчати Біблію. Don't wait until it's too late, Не чекайте, поки вже буде запізно. because we really don't know what tomorrow brings. Тому що ми насправді не знаємо, що буде завтра. Get right with God as soon as possible. Примиріться з Богом якомога швидше. Talk to the woman who invited you out today. Поговоріть з тою жінкою, яка запросила вас сьогодні.
Ask them about studying the Bible. І попросіть її вивчати з вами Біблію. There is an urgency, but there's also an opportunity. Тобто, так, це є той момент, коли потрібно спішити, але разом з тим це і велика, дуже гарна можливість. And we can see the urgency right here and right now. І ми можемо тут і зараз бачити, що це щось таке термінове. War highlights the brevity of life. War highlights how fragile life is. Тобто те, що відбувається війна, вона просто показує, наскільки життя воно крихке. So choose to change your mindset to get right with God. І тому просто виберіть, щоб змінити те, як ви про це думаєте, і примиритися з Богом. So whether you've studied the Bible before, Навіть якщо ви вивчали вже Біблію раніше, or have never touched the Bible ever, або навіть якщо ви ніколи не торкалися до Біблії, I want to give each of you a challenge. я хочу кожній з вас дати виклик. Start a Bible study this week. Почніть, призначте заняття вивчення Біблії на цьому тижні. Take the leap. Зробіть цей крок віри. Transform into women who are unshakable, І перетворіться на жінку, яка буде непохитна, unstoppable, яку неможливо буде зупинити, and become unbreakable. і яка стане незламною. Thank you so much for allowing me to share. Дякую, що дозволили мені поділитися.